прийшли розвідчики, тоді наутро вже наша армія прийшла. Грязні, ну як війна ж, той задрипаний, той, матюки впруть, ой-ой-ой-ой. Оце тільки наша побіда хороша була, це дуже на психіку їм вліяло. У нас тут усередині, я вже не знаю, як було далі, ну були туди, де посадка там, а тоді бої були у Кравцях. Да, Кравці по Дедаро, тут були сильні бої. Мене взяли вже в армію, ми, коротше, призвали. Ну, а мені паспортів у нас немає, кожен назвав, який хотів вік. Переказали батькам, що йдемо ми туди і туди приблизно. Батьки передали там сухарі, буханку хліба. Ми ж йдемо, а в нас вже немає, що дали нам там по сухарику чи сухарів і консерву, одну консерву на трьох. Ну, бідно, армія ослабла ж так. Да. То ми там ото йшли, тим хлібом ділилися, буханка хліба і сухарі. Ото йдемо, їсти хоче, поїмо. Перекинули нас і знову в Бугу десь праві. Ну і тоді ж я ще не в курсі діла зовсім, ну ти я те саме і все. Ну побули тоді, село там якесь, ми тільки стали, самоліти кидали, бомби. А ми ж то вже під вечір підійшли до того села, воно не село, то річка, тоді там переправою чуємо, горкотня там, ото бахкотня є невелика зразу. От. Нам сказали оборону, зайняти оборону. Розсипалися всю оборону, да. Так я з переляку окопався, ну окопався, потрошку так от викопав, аби голову заховати. От, за цей бугор. А вже почало стрілянина, так ріденько, не дуже. Стрілянина, а тоді от короткими перебіжками. І я був командир, от назначили мене, хто я був, я тоді дуже не розібрав. Командир відділення. І в мене Ванька цей був замісник, як зв'язний, то потім. Ну, тут перебігали сюди-туди, окапувались. А в другу тоді, ото спішив, як зараз пам'ятаю, винтовку поклав, а тут копаю, раз, прикидав винтовку. Оце тобі навоював. Та тоді, давай витягувати той, ото вчили нас, якщо то рватимо на все, витяг. Мені затвор треба було почистити. Ну, я, правда, почистив затвор, почав... Попробував вже, все не було прицельної стрільби. Думаю, тарахну, чи не заклинить вже той затвор. Стрельнув, ні, порядок, ну все порядок. І почали короткими перебіжками вперед. А тут вже йде бой натуральний, вже міни рвуться. Стріляють пулемети, автомати, отака страшне діло. Ну, а тоді такий обстріл сильний, і мене ранило. Я почув, як удар, вроді то, грудкою чи чимось таким твердим ударило. От, у мене й досі там два осколки. Да. Так я от, туди санчасть, то там перев'язали сюди-туди і у госпіталь попав.